вітання всім, хто розпочинає нове день разом з нами. Далі головні новини станом на 8:00 у студії Тетяна Будь. Четверо українських військових поранені внаслідок ворожих обстрілів в зоні АТО. Вони в лікарні, стан задовільний. За минулу добу 44 ворожі обстріли. На Луганському напрямку поблизу Троїцького окупанти гатили з мінометів, гранатометів. Під обстріл потрапили захисники Попасної. На Донецькому напрямку бойовики мінометними атаками накрили Водяне. Кулемети агресор застосовував по наших опорних пунктах біля Павлополя, Стрілецької зброї, Петалаківкою, Мар'їнкою та поблизу шахти Бутівка. На адмінкордоні з окупованим Кримом затримала українку, яка допомагала провести незаконні російські вибори на півострові. Жінка була довіреною особою Володимира Путіна, повідомив у Фейсбуці генпрокурор Юрій Луценко. В анексованому Криму підозрювана збирала підписи на користь російського президента, аби той висунув свою кандидатуру на виборах. Так жінка сприяла підривній діяльності Росії. Проте Україна, зазначив Луценко, справу розслідує прокуратура Автономної Республіки Крим. Там затримані підготували підозру за державну зраду. Зброю та арсенал боєприпасів вилучили правоохоронці на Запоріжжі. Житель села Благовіщенка зберігав все у себе вдома. В нього знайшли кілька кілограмів пороху, гранати, гвинтівку, два снаряди часів Другої світової війни, кілька магазинів до автомата Калашникова та понад 200 набоїв різних калібрів. Чоловікові загрожує до 7 років за ґратування за незаконне зберігання зброї. На хабарі попалися двоє підполковників поліції Хмельницького. Вони допомагали призовникам ухилятися від проходження строкової служби. Високопосадовців спіймали, коли ті брали чергову суму – 1300 доларів. Їх відсторонили від служби та арештували на 3 місяці. Пенсіонерка з Кропивницького так занехала свою квартиру, що не змогла й ступити на поріг. Житло було забите сміттям до самої стелі. Понад 20 років жінка зносила додому непотріб з усього міста. Розгрібати завали взялися сусіди та волонтери. Чи буде від того користь, розповість Олена Бринза. Від самого ранку волонтери та сусіди зібралися біля будинку на вулиці Юрія Коваленка в Кропивницькому. Усі гуртом розчищають від сміття помешкання пенсіонерки. За 2 години роботи повна вантажівка непотребу, а в квартирі просунулися лише трохи далі порогу. Власниця квартири – 78-річна Галина Гарба. Ні за що б не дозволила вивозити сміття, та його стало настільки багато, що в квартиру вже просто не зайти. Тому й погодилася на вмовляння сусідів. Та щойно люди почали виносити мотлох, як жінка не на жарт розсердилась. Ви лопату взяли і самі унесли. Як і працюю? Лопата вот. У самотньої пенсіонерки дітей немає. Відтоді, як чоловік загинув у ДТП, розповідають сусіди, почала зносити у квартиру сміття. І тоді їхнє життя перетворилося на жахіття. І ми всі, я думаю, переживаємо за те, щоб якби, чимось не заразитися, не заболіти. Були випадки, що бачила, як Миша перебігає з її квартири, і це не раз було, і всі це бачили. На сміттярку сусіди скаржилися більше 10 років, однак міські чиновники лише руками розводили. Мовляв, законного впливу на санітарний стан приватної власності не мають. Я неодночасно звернулася на гарячу лінію міського голови. Приходила спецінспекція, немає мусору, вона не захламляє територію, все, слава Богу, добре. Претензій немає, звертайтесь до суду, це є частна собственність. На поміч приспіли волонтери. Кажуть, за 3 роки звільнили від сміття з десяток таких осель у місті. Єдиний метод боротьби з так званими плюшкіними – переконати власника віддати непотріб. За 3 роки найтяжчий випадок. Ми ж даємо зрозуміти, що ми уберемо, та ви ж самі там будете жити. Ми завеземо, якщо що, на мебель. І у нас просто є хороші результати, які дійсно люди помінялися після ось цих уборок. Ну, тому що коли вона вже зайшла в чисту квартиру, що вона крис нема, тараканів немає. А за прогнозами волонтерів, із цієї квартири сміття вивозитимуть ще кілька днів. Олена Бринза, Володимир Ковакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. На тлі масових протестів прем'єр-міністр Вірменії Серж Сарксян подав відставку. 11 днів поспіль жителі Єревана виходили на мітинги, бо не хотіли бачити колишнього президента очільником уряду. Попри щодення затримання, люди не здавалися і, зрештою, домоглися свого. Подробиці від Катерини Кравець. Нікол Пашинян мав рацію, а я помилявся. Заяву про відставку саме із такими словами поширила прес-служба Сержа Сарксяна. На тлі масових протестів він не протримався і тижня в прем'єрському кріслі.
Нинішня ситуація може бути розв'язана кількома шляхами, але на жоден з них я не піду. Це не моє. Я залишаю пост керівника країни, посаду прем'єр-міністра. Масові протести спалахнули 13 квітня, коли стало зрозуміло, що Саркісян, відбувши два президентські терміни, претендує також на посаду прем'єра, яка після конституційної реформи 2015 року стала ключовою в Україні. Щодня мітингарі збиралися у центрі Єревана, блокували вулиці та держустанови, аби висловити незгоду із тим, що вони вважають узурпацією влади. Попри це парламент обрав Саркісяна новим прем'єром. А лідер опозиційного руху Нікол Пашинян оголосив оксамитову революцію. Мовляв, протестувальники влаштовуватимуть акції громадянської непокори, не вдаючись до насилля. Попри численні затримання активістів, люди і далі щодня виходили на протести. Саркісян намагався домовитися із Пашиняном, але той відповів, що єдине, що він згоден обговорювати із новоспеченим прем'єром, це його відставку. Протести тривали й далі. Зрештою, до мітингарів приєдналися військові. На тлі масових протестів Євросоюз закликав Вірменію звільнити усіх затриманих, включно з трьома опозиційними депутатами, серед яких був і сам лідер опозиційного руху Нікол Пашинян. Їх звільнили незадовго до оголошення Саркісяну про відставку. Люди на площах почали танцювати та святкувати свою перемогу. Для мене це наче ще один день незалежності, нової незалежності Вірменії. Сьогодні ми творимо нову Вірменію. Я дуже щасливий. Ми празднуємо освобождення народу від саркісянського режиму. Хочемо жити хорошо, хочемо жити краще. Після відставки Саркісяна виконувати обов'язки голови уряду призначили першого віцепрем'єра Карена Карапетяна. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Майже 200 військових дезінфікують територію британського Солсберім. Про це повідомив очільник Міноборони Королівства Гевін Вільямсон. Крім того, він наголосив, що уряд країни вирішив посилити оборонну політику та методи протидії для стримування російської агресії. І нагадаю, на початку березня в Солсбері були отруєні колишній російський шпигун Сергій Скрипаль та його донька Юлія. Вони вже прийшли до тями та йдуть на поправку. Офіційний Лондон звинуватив цій хімічній атаці Росію. Прем'єр-міністр країни заявила, що для цього є достатньо доказів. Сенатський комітет із міжнародних відносин підтримав кандидатуру Майка Помпео на посаду державного секретаря США. За проголосувало 11 республіканців проти 9 демократів. Тепер його кандидатуру має затвердити Сенат. Голосування відбудеться вже цими днями, тож новоспечений держсекретар може навіть встигнути взяти участь у саміті НАТО в Брюсселі вже цієї п'ятниці. Футбольний турнір для бабусь відбувся на південному заході Литви. За першість боролися 7 команд. Як літні гравчині володіють м'ячем? Дивіться в нашому сюжеті. Це турнір з футболу в містечку на південному сході Литви. Звичайні правила, але незвичайні гравці. На полі у формі – жінки поважного віку. Рамут Картавчин, 61. Вона – колишній працівник поліції, а нині грає у футбол для бабусь. Я почала грати у футбол 3 роки тому. Мене підбили на це онуки. 2 з 5 – юні футболісти. І я щаслива, що ця гра стала і моєю пристрастю. Це вже 3-й такий турнір. Гравчині у віці прийшли підтримати онуки. У кожній команді від 4 до 6 учасниць. Наймолодший – 43, найстарший – 71. За кубок змагаються 7 команд. Перший гол забиває команда «Картавчин». Перемогу на цьогорічному турнірі здобуває ось ця збірна. Її гравчині, розповідають, познайомилися буквально перед змаганнями. І виграти їм допомогли не професійні навички і незлагодженість у грі, а ентузіазм. Ми вперше зустрілися в Каунасі перед самою поїздкою на турнір. Разом нас зібрав наш тренер. На турнірі ми також граємо вперше. Організатори кажуть, такі турніри проводять, аби заохотити літніх людей до більш активного способу життя. Адже для гри вік не перешкода. Олександра Осипова, новини телеканал Інтер. Вам лише гарних емоцій від самого ранку. О 9:00 підсумуємо інформаційний ранок вівторка.